технічні, три заклади професійно-технічної освіти. Відповідно, зараз мають піти процесуальні дії між фінансовим управлінням та управлінням освіти щодо оформлення документів того іншого, що пішли в оформлення по заробітних платах та заборгованості. Також закликаю всіх депутатів та всіх бажаючих прийняти участь у контролі за роботою даних закладів. Відповідно, якщо це заклади міськими, відповідно, місто здійснює контроль за тим, що відбувається. Все рівно, я вас всіх вітаю, тому що добилися того, чого намагалися на початку. Кабінет міністрів виділив стабілізаційну дотацію, будемо надалі вимагати тих коштів для закладів міста. Відповідно, додавано 2 мільйони 600 тисяч гривень з міського бюджету, так як 1/4 майже людей, що працюючи, що навчаючись, є мешканці міста Мукачева. Тобто, все рівно, на наше звернення відгукнулися, є результат. Слідуючий крок – це передача на баланс міста даних установ, щоб вони були комунальними і будуть місто Мукачева. Це є логічна процедура. Чи ще якісь зауваження до пропозиції?